We're back in Kyiv again Повернувся with до our Києва. partners at ATR to interview a very interesting young woman. Так, доброго дня, навзаєм. Ruslana, you spent a year Руслано, ви in цілий рік Ireland провели в before Ірландії, returning home to Kyiv. перш So ніж I'm повернулися wondering, до how does it Києва. feel Отож, я to хотів би finally get back дізнатися, home? які у вас були відчуття, коли ви зрештою повернулися додому? Я б сказала, що це були відчуття, що я саме на цьому місці, де повинна бути. Тобто це моя домівка, і все ж таки я б хотіла залишатися тут з рідними, з сім'єю. Anything different from when you came home this time? А зараз, можливо, якось ви почуваєтеся по-іншому, не так, як тоді? Якось відчуття змінились? Та ні, в принципі, лише просто, можливо, там стиль життя, в принципі, більше нічого не змінилося. Okay, good. Did you go Добре. back into the same home that you were in А ви before? повернулися в ту саму домівку? Чи мали б переїхати на іншу квартиру? Ні, на ту саму домівку. Very good, very good. Дуже Well, we добре. know that you have a one-year-old son. Ми знаємо, що у How вас has однорічний becoming a син. mother during this time changed your perspective Як on материнство hope and змінило вашу перспективу на надію, на майбутнє? Мене, напевно, навіть і материнство не змінювало в цьому плані. Я завжди була позитивно мислячою людиною, але ж, в принципі, зараз більше хочеться бути позитивнішою для дитини, все-таки це майбутнє її. Sure it is. I'm sure it is. Да, я впевнений в тому, що Let's так go воно і to є. very simple things. Давайте Simple повернемося things, дуже простих joys речей, that you have, радості, that you're now яку ви experiencing with your переживаєте husband. із своїм and your son чоловіком, back з in вашим Kyiv. It must сином, be після того, як fantastic to be повернулися. together. Мабуть, це надзвичайно повернутися на батьківщину, так? Так, звичайно. Can you give us a bit more perspective on that? Трошки більшу нам перспективу подайте, будь ласка. Трошечки більше, ну, в плані я би, наприклад, хотіла, щоб пошвидше закінчилася війна для того, щоб ми змогли реалізувати всі наші плани на майбутнє, там, переїзд в іншу квартиру, там, можливо, звичайно, ще буде друга дитина колись, поки зараз ще ні, оскільки все-таки важко, тим паче при війні, виховувати маленьку дитину. And your daily routine, can you go over? I ваше mean, can you go out? Повсякденне життя, Can ваша you walk рутина. with Чи your ви husband можете and your son? гуляти Tell з us about that. чоловіком і сином на вулиці, чи ходите ви по магазинах, ходите на роботу? Ну, Я в декреті, я практично не ходжу на роботу, я лише вдома. Моя дитина – це моя основна робота. Чоловік, звичайно, трішки важче, оскільки зараз і важче знайти роботу в такому плані. А в магазин, звичайно, ми ходимо. Єдине, що як повітряна тривога, то краще якби не пересуватися по місту, тим паче там в великих торгових центрах. Це велика небезпека для всіх. Прогулянки ми все ж таки для дитини, звичайно, потрібно, оскільки це соціалізація. Без цього ми ніяк не можемо вижити, бо людині потрібна людина. Absolutely. Повністю згоден. Ruslana, when you look at your son, Руслане, коли ви дивитеся на свого сина, і я знаю про це, оскільки в мене 6 дітей і 5 when you look at онуків, their faces and you think коли about ви them, дивитеся на їхні you обличчя і wonder, думаєте what про is the них, future? ви, мабуть, What do you ставите pray собі for your запитання, son яким буде to have? майбутнє, і про що ви молитеся для свого сина? Я, напевно, молюся, щоб у нього було життя, складалося лише з позитивних таких емоцій, щоб, не дай Бог, війна його не оточувала в подальшому, щоб на його виховання, на його навчання в майбутньому не впливали саме ось такі негативні, ну, скажімо так, негативні наслідки цього всього. Бо я розумію, як закінчиться війна, ми будемо довгий період часу ще реабілітовуватися від цього. Це нікуди ми не дінемося. Звичайно, ми це будемо робити, але
трішки буде важко пристосовуватися, і для дитини хотілося б тільки найкращого, щоб вона змогла реалізуватися в будь-якій сфері, щоб вона не боялася дивитися в майбутнє, перш за все. Yes, for sure. Так, дійсно. One final question for you. І останнє What запитання до gave вас. you the courage Що дало вам мужність повернутися і виховувати свого сина і разом із чоловіком зараз бути в Україні? Це ж небезпечно. Ну, напевно, те, що в іншій країні я почувалася, я не скажу, що самотньо, оскільки там найкраща моя подруга живе, і я, звичайно, знайшла дуже великий такий волонтерський рух, який допомагав українцям і допомагає зараз. Просто що Україна – це все-таки мій рідний дім, це моє оточення, мої рідні, мої друзі. І я би не хотіла, знаєте, знаходитися за 2000 кілометрів звідти, щоб телефонувати там по відеозв'язку батькам і показувати, як росте їхній онук. Такого не дуже хочеться. Хочеться вживу бачити всіх цих емоцій. Well, we wish you, your husband, your son, and all of Ukraine Бажаємо вам, peace вашому чоловікові і and синові, всій Україні and an end to миру, this гармонії і travesty that has been a кінця war that Ukraine did цьому not ask for. страшенному горю, May цій God bless війні, you. яку And thank Україну you. не просила. Да благословить вас Господь і дякую вам. Дякую вам теж.